Доброго дня, Миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш випуск. Засідання земельної сесії Миколаївської міської ради розпочалося із скандалу. Будівлю начебто замінували, а пікетувальники вивели з залу. Більше знає наш кореспондент Олена Міщенко. Сьогоднішня сесія Миколаївської міської ради планувала бути надкороткою, адже всього лише 15 питань, із них 10 земельні, які вже розглядалися. І депутати думали, що до обіду вже розійдуться по домівках. Але сталося не так, як гадалося. Прийшли пікетувальники на підтримку Олександра Сінкевича, якому оголошено імпічмент, і вимагали від депутатів ухвалити звернення до Верховної Ради про дострокові вибори до Миколаївської міської ради. Депутати цього не підтримали, голосу, право голосу не дали пікетувальникам, тому вони блокували трибуну. Довелося попрацювати і поліції, пікетувальників вивели з приміщення, але надійшла звістка про те, що будівля Миколаївського міського виконкому була замінована. Тому засідання сесії перервали на півтори години. Зараз сесія працює, вже завершується розгляд питань, залишилося зовсім трішки, і вже працює в спокійному режимі. Тож, більш детальніше ви дізнаєтесь вже о 19:00, ну а ми продовжуємо наш випуск. Без телевізору та газет дізнатись про життя на нулі. Відтепер таку можливість отримують миколаївці, відвідавши виставковий зал міського палацу культури. Там презентували одноіменний проєкт. У виставковому залі до уваги відвідувачів представлені світлини, картини та навіть вірші. Всі роботи розповідають про життя на нулі. Працювали над мистецьким проєктом 7 авторів. Всі вони – учасники бойових дій. Насправді для багатьох, хто повертається з передової, дуже складно говорити мовою про свої відчуття, про розуміння війни. І для багатьох із них мова мистецтва стає єдиною можливою для спілкування. І цей проєкт започатковувався для того, щоб говорити і спілкуватися, і певна реабілітація для бійців. Близько 70 фоторобіт, експонованих на виставці, належить Юрію Величку. Позивний фотограф. Чоловік у 2015-му добровольцем пішов боронити Україну. У зоні проведення антитерористичної операції відкрив для себе мистецтво фотографії. Просто фотографував. То, ну, як можна, якщо ти вмієш робити фотографії, чисто технічні, я маю на увазі, то якщо у тебе якийсь досвід є, то ти не пройдеш повсі, бо ти бачиш, що робиться, там все, там скрізь сюжети. Запросили на виставку як містян, так і військовослужбовців. Серед відвідувачів мобілізований учасник АТО Степан Лютий. До зони проведення антитерористичної операції пішов добровольцем. За 2 місяці отримав поранення, потім вже був призваний на службу. Я по-новому переживаю це, що бачив в натурі, наживо. Це забути неможливо. І виставка, вона досить детально передає цей побут, ці бліндажі, ці побутові умови, бойові умови, то, що дійсно там відбувається. Виставка експонуватиметься у міському палаці культури до 29 листопада. Потім проєкт презентують у Хмельницькому. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Попри зменшення кількості та інтенсивності ворожих обстрілів, повного дотримання режиму припинення вогню немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Окупанти продовжують здійснювати обстріли укріплень сил АТО, час від часу застосовуючи міномети. Так, на Луганському напрямку незаконні збройні формування обстріляли з мінометів калібру 120 мм оборонців Травневого. По одній збройній провокації вчора ввечері було зафіксовано неподалік Олександрівки, Троїцького та Світлодарська. Тут противник застосовував стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. На Донецькому напрямку російські найманці били по наших опорних пунктах із піхотного озброєння. Під обстрілами з гранатометів та великокаліберних кулеметів опинилися захисники Пісків і Талаківки, а зі стрілецької зброї та тих же великокаліберних кулеметів – підступи до Авдіївки і шахти Бутівка. А по населеному пункту Зайцеве незаконні збройні формування гатили із забороненою мінськими домовленостями зброї. Як наслідок, пошкоджені житлові будинки та лінії електропередач. Було випущено 2 пакети радіо, як останнє часом вже показує тенденція, йде на знищення цивільної інфраструктури та обстріл населених пунктів, іменно саме цивільної зони. Взрив такий сумасшедший і все. А потім шок.
Потому что полная хата дыма и газа. Кричу мужу, где ты? Ты живой? Он молчит. Думала, его убила. Босиком выскочила по стеклу, со стекла сколько было. Ничего, ни одной ранки не получила. В шоке. Все нормально. 61-й мобільний військовий госпіталь військово-медичного клінічного центру Південного регіону розташовано у місті Маріуполь ближче до передової. Це значно скорочує шлях евакуації поранених з поля бою, тим самим збільшуються шанси на своєчасне лікування. Також завдяки новому обладнанню, яке до шпиталю привезли представники Одеського національного медичного університету, одужання хворих та поранених військовослужбовців відбуватиметься якісніше. Одеський медичний бере шефство на цьому госпіталі. Він з першого дня допомагав. Спочатку вони лапароскопічну стійку подарували у 2014 році. Першому мобільний госпіталяк. І вперше в світі, в 61-му мобільному госпіталі в польових умовах була виконана лапароскопія. Надалі заплановано ще також обладнання, і коагулятор, і потім ще один УЗІ-апарат. Будемо розширятися. Думати за рахунок того, якщо будуть з'являтися фахівці, які можуть працювати на цьому обладнанні, будемо обладнання додати. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 16 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі готують до державних випробувань 4 малі броньовані артилерійські катери типу «Гроза-М». Нові бойові одиниці поповнять корабельно-катерний склад Військово-морських сил Збройних сил України. Про це детальніше наші колеги з ТРК «Бриз». На 4 малих броньованих артилерійських катерах, які нещодавно прийшли до Одеси, триває інтенсивна підготовка до державних випробувань. Військові моряки разом з представниками заводу «Кузня» на Рибальському здійснюють виходи у море та завершують останні перевірки перед державними випробуваннями. Ці ж катери пройшли своїм ходом із Києва, около 1000 кілометрів. Это говорит о том, что катер живой, здоровый, функционирует. Единственное, что нам сейчас нужно довести немножечко до ума специальную технику. Это система УССР и боевые модули. Нині у складі бригади надводних кораблів військово-морських сил є 2 катери типу «Гюрза-М» – це «Акерман» та «Бердянськ». Після завершення випробувань з'єднання отримає ще 4. Сподіваємося, що на кінець року ми будемо мати в своєму складі вже 6 одиниць, а це фактично дивізіон малих броньованих катерів. І цей дивізіон буде мати свою унікальну нішу по застосуванню в загальній системі застосування військово-морських сил. У кожного класу і типу корабля є своя специфікація та зона бойового застосування. Щодо властивостей малих броньованих артилерійських катерів, то звісно вони мають обмеження відповідно до своїх тактико-технічних характеристик. Але це особливість, яка притаманна так званому москітному флоту в цілому. Але ми повинні розуміти, що головне завдання, яке стоїть перед малими броньованими катерами, це діяти в системі протидесантної оборони. А висадка морського десанта при хвилюванні більше 3 балів, вона малоймовірна і вона має дуже обмеження і складнощі. Фактично вона неможлива при хвилюванні моря 3 балів. Тому вони мають саме таку унікальну нішу, яку ніхто не може з інших кораблів виконати. Ще до того вони спроможні діяти і на мілководді. Класичні кораблі в таких умовах діяти не можуть або мають дуже суттєве обмеження. Тому ми маємо в складі військово-морських сил достатньо хороший, озброєний, захищений елемент, яким є мали броньовані катери. Нові катери мають поліпшені характеристики. Конструктори та кораблебудівники дослухалися до військових та втілили на практиці їхні побажання та пропозиції. Не укладувалися в отримання скоростних характеристик. Тут у нас був пересчитаний винт. Совершенно другой. Значит, и все это, валовая линия, все это позволило нам повысить номинальные обороты, и мы вышли на те 25 узлов, даже больше показано. Компоновку машинного отделения мы немножечко изменили. Мы изменили или применили систему защиты валовой линии от этого самого, по технике безопасности, чтобы никто туда не влез. Переставили в этом жилотсеке пожар, этот самый пожарный насос номер 1, изменили его конфигурацию расположения. Лучше стало, удобнее работать.
Не все штатне озброєння фактично перевірятиметься в ході державних випробувань, адже ракети для комплексу «Бар'єр» ще не були встановлені на ці катери. Бар'єри не використовуються у нас. У нас на бойовому модулі розположена установка для пускової, але поки не предполагається встановлювати ці ізделі. Как только будет данное изделие готово и сдано в эксплуатацию, значит, мы установим их на нашем катере, будем применять их тоже в полной мере. Малі броньовані артилерійські катери типу «Гюрза-М» будуються в кооперації із заводами-виробниками як в Україні, так і за кордоном. Ну, ми ж використовуємо комплектуючі різних країн. І італійські є комплектуючі, і канадські комплектуючі, і двигателі, головні, це американські, «Катерпіллер». Поэтому судно довольно или катер довольно современный, и поэтому используется самая передовая техника, какая сейчас есть. Завершення випробувань та передача 4 малих броньованих артилерійських катерів до бойового складу Військово-морських сил України запланована до кінця року. І до інших подій. Семінар-екскурсія для студентів Миколаївського міжрегіонального університету «Україна» відбувся на базі Миколаївської регіональної дирекції Національного суспільного телебачення України. Молодь долучилась до секретів журналістики. Перед тим, як дивитись і обговорювати проекти телестудії, студенти потрапили за лаштунки телевізійного простору. Спілкувалися з операторами та режисерами, побували в приміщенні студії, спробували себе на місці телеведучих. Відеооператор Борис Євдокимов попрацював на обласному телебаченні все своє життя. Розповідав, з чого починали майже 60 років тому. Кілька порад дав досвідчений режисер Віктор Завізіон. Цікаво те, що сьогодні зустрілися минуле, до якого я себе відношу, і майбутні журналістики. Я переконався, що талановиті студенти і ті люди, котрі працювали зі мною, вони також стали трошки молодше, спілкуючись зі студентами. І мені це дуже було приємно. І ви знаєте, в мене таке враження, що я скинув з себе, ну, років, мабуть, 30. Далі учасники семінару зібралися, аби отримати відповіді на запитання від журналістів, а також подивитись нові проекти. Це може справді захопити, це справді може зламати, не зламати, це погане слово, щось зламати у розумінні себе, можливо. Коли ти дивишся з одного боку екрану, то воно, ну, вони всі такі, там, десь щось там незрозуміло. Коли ти бачиш, як це робиться, вам це показували, то ти можеш цілком вже зараз зрозуміти, от, а я ж це також можу зробити. Журналіст Віолетта Рутюнян та режисер Сергій Жулін представили авторські проекти. Частина сьогоднішніх екскурсантів у майбутньому планує пов'язати своє життя з тележурналістикою. Мої враження від телебачення дуже яскраві і мені дуже все сподобалось. У майбутньому я думаю, що буду залишатися і намагатися працювати у цій професії. До речі, семінар відбувся напередодні професійного свята Дня працівників телебачення і радіо. Тож, крім запитань, були і вітання. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.